В рамках місячника здоров'я Жашківської міської ради ОТГ кілька днів поспіль в спортивній залі Жашківського аграрно-технологічного професійного ліцею проходив відкритий чемпіонат Жашківської громади з боксу, приурочений Міжнародному дню спорту на благо миру та розвитку та Всесвітньому дню здоров'я. В змаганнях взяли участь 50 боксерів. Це команди Жашкова, Воронова, Охматова Жашківського району, Шполи Черкаської області, Києва, Білої Церкви та, звісно, команда дитячо-юнацької спортивної школи Ставищенської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». В напружених поєдинках титул чемпіонів за ваговими категоріями вибороли ставищани – Саволок Денис, Білий Тамерлан, Козак Єгор, Лебідь Андрій, Тернесюк Олександр, Тернесюк Валентин, Бондарець Олександр, Братчик Максим, Брунцвик Іван, Котельник Тарас, Яременко Юлія, Натикан Маргарита, Тернесюк Аліна та Романченко Марина. Усі призери змагань нагороджені грамотами та медалями, а кращі боксери чемпіонату нагороджені спеціальними кубками. Серед ставищан – Натикан Маргарита, учениця навчально-виховного комплексу номер 2, нагороджена кубком «Кращий боксер чемпіонату», а Брунцвик Іван – учень Розкішнянської загальноосвітньої школи, нагороджений спеціальним кубком за мужність та волю до перемоги. Загальнокомандне перше місце в чемпіонаті виборола команда Жашківської громади. Друге місце посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи Ставищенської районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». І третє місце у команди із Києва. Відео та інформацію надав тренер з боксу Іван Самар.